Двоє бійців загинули на Донбасі, ще двоє були поранені. Три рази бойовики відкривали вогонь із кулеметів та стрілецької зброї поблизу Тарамчука. В районі Новотошківського били із мінометів та гранатометів. Більше про ситуацію на Луганському напрямку розповість Геннадій Вівденко. Медик Ірина розповідає про свою роботу, присівши. Підіймати голову небезпечно. Ворог на відстані 200-300 метрів. Між тим, нашим хлопцям починає перешкоджати не лише вогонь противника, але й хвороби. Почалися перші морози. Здебільшого я даю парацетамол, ерметадин. Ну, різні АЦЦ. Від різного захворювання різні препарати. Угу. До речі, що звертаються військовослужбовці, від того лікую. Ну, вистачає, що не було такого, що не вистачало. Старші побратими Ірини чатують біля бійниць. В них бойове чергування. На даний момент затишок. Не вилазять. Укріплюються переважно. Укріплюються. Ну, ми їм не даємо укріплюватися. На Попаснянському напрямку ситуація зараз стабілізувалася. Ворог отримав гідну відсіч від наших хлопців. Тепер вони можуть кілька днів спокійно перепочити. Однак в амбразуру висовуватися не рекомендують. На цій ділянці фронту кілька тижнів змушували ворога замовкнути. Одне саме слово покращення тактичного становища, да, воно говорить про те, що ми зайняли вигідні позиції, більш вигідні, ніж у нас були. От, ну і потихеньку відтісняємо противника зі своїх старих позицій в глибину їхньої поки їхньої території. Та все ж окремі вогневі провокації противника в напрямку Попасної тривають. Я думаю, що ми їх своїми діями зупинили. Після цього більш-менш якби було спокійно, не враховуючи окремі провокаційні обстріли позицій на спостережні пости. Навіть обстріли починали, тільки включаємо гімн, вони починають обстрілювати. Зараз вже привикли до цього, привикли і вивчають наш гімн. Мабуть, з тої сторони вже скоро виспівають. До цього йде. Хлопці кажуть, зараз з іншого боку загін спокійніший. Не ризикують зв'язуватися, бо вже втратили, зокрема, кілька російських прапорів на своїх позиціях. У них ротації проходять десь два тижні. Вони тут міняються. То в них є такі, як сказати, зліші, є спокійніші. Ну, але ці зліші, які там вважають себе там суперкрутими перцями, це вони три флага своїх і профукали. За кілька кілометрів від цих окопів районний центр Луганської області Попасна під українським прапором. Там відремонтували багато пошкоджених будівель. Життя у місті практично мирне. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області.